И так я під'єднав всі ячейки одну до одної. Це останній мінус, це перша плюс. Ось контакти. Водорості неактивні, по піввольта видають. І так я дуже покажу, де що дивні речі. От міліампер метр, який. Ой. Я показую напруга у нас 5,7 вольт. Тепер, якщо я відключаю першу ячейку, то ми побачимо результат. Піднімаю. Це підніми краще. Так, напруга у нас 0. Також само відбувається і з тої ячейки. З плюсової. А от далі виникають дуже дивні речі. 5,8 вольт. Ну, тепер я зроблю таким чином. Я візьму одну ячейку і повністю відключу. Ну, наприклад, тут вона саме так яскраво показує. Відключаю повністю. Це перезірвалося, так як це було перший раз. Покажи це. Все. Ми її видалили. Її не існує в системі. Подивимося напруга. А напруга 5,7 вольта. Як це можливо? Наводки, конденсатори, ще щось. Вона не змінилась. А если померять ток, міліамперы шкалят, мікроамперы, мікроамперы показывали, 600 мА, мікроампер, 500, тобто навіть ток есть, тобто наводка, уже якось не катить. 20 вольт, 5,1 вольт. 5,2 нарастає, як після короткого замикання. Як це можливо, я не знаю. Тобто утворюється такий конденсатор, біосистема, біоелектрична система. Ось у мене ячейка, яку я відключив. А напруга є. Тут її немає. Не тільки напруга, а ще й вона майже не змінилась. А є ще і міліампери. 600 мікроампер. 500. Так я зараз підніму останню ячейку. Або відключу її. Підніму. Піднімаю, як бачите, 0. По нулям. Опускаю. П'ять і шість вольт. Сподіваюсь, при активному сонці буде інші показники, але сам факт, що ж відбувається. Дивні речі. Показую всі поочередні ячейки. Всі підключені послідовно. Повністю цепь розомкнута через всю ячейку. Тепер останню ячейку плюсову піднімаю. Зараз візьму її. Потримаю. Міліампер, ну рано. Піднімаю її. Ноль. Нема напруги.
опускаю 5,7 вольта. 5,6. Ячейка відсутня повністю. Ось вона. Не підключена. Ніяк не впливає на показники.